Така війна, яка зараз відбувається в Україні, не може не торкнутися кожного. Добровольці, люди, що допомагають не тільки Збройним силам України, а й цивільному населенню, мають велику вагу, у тому числі у ліквідації всього того жаху, який вже наробили і ще, на жаль, нароблять у нас вдома фанати безглуздої країни Росії. Якщо б не люди, які з власної волі та ініціативи не почали робити величезну кількість іноді маленьких, а іноді надзвичайно великих справ, нам, нашій армії, було б в рази важче, а декого взагалі би вже не було б. Проте ви, найімовірніше, не знайдете курси або університети, де вчать бути добровольцем або волонтером під час воєнних дій. І те психологічне навантаження, з яким може зіткнутися доброволець, інколи може стати для нього або неї несподіванкою. Тож сьогодні дещо поговоримо про психічні проблеми, з якими можуть зіткнутися добровольці, та те, як їм з ними впоратись. У будь-якому разі необхідно розуміти дуже важливу річ, яку проговорюю в кожному схожому матеріалі із порадами щодо психологічних або психічних станів. Це не методичка, не підручник і не рекомендації до миттєвих дій. Жоден, навіть найбільш детальний та насичений ролик на Ютубі, навіть якщо його складала дипломована колегія психіатрів, неврологів і психологів, не зможе дати вам освіту медичного спеціаліста чи практику медичної діяльності. Мета даного матеріалу – окреслити загальну проблематику психічних станів та поради, до яких конкретно спеціалістів йти по допомогу, бо самолікування – то трендець. Пам'ятайте про це. Отож, добровольці в Україні воюють. До інтернаціонального або іноземного легіону для допомоги в боротьбі України з рашистською навалою доєдналися добровольці більш ніж з 50 країн. Усі вони мають різні причини того, чому вони готові жертвувати своїм життям та здоров'ям. Наразі у цій війні воює багато іноземців із країн, які так чи інакше так само були мішенями дурної російської агресії. Наприклад, добровольці з Грузії. У будь-якому разі на сьогодні всі добровольці іноземного легіону вже точно знають, куди вони приїхали і що це за війна. Такого, отвечаю вам, такого вы еще не видели. Маджахед мусульманин и Зев, солдат армии Цахала, прячется, сука. Алхамдулилля. Представьте, как русские нас допекли, что мусульмане, иудеи объединяются вместе. Наші військові добровольці – ті, хто за власним бажанням взяли зброю до рук. І не тільки зараз, а й раніше. Іноді навіть зовсім без попереднього військового досвіду або з численними медичними протипоказаннями. Вони зробили свій вибір. Вирішили захищати свою родину, свій дім, свою країну, незважаючи ні на що. Складно сказати, що було б з Україною, якби у 2014 році не було б такого активного руху добровольців, не створювалися б добробати. Бо таке бажання ставати на захист своєї землі дуже важко зрозуміти за ліссю, тому важко було й спрогнозувати розгорнення масштабного волонтерського добровольчого руху. Перше, що ви повинні знати про ветеранів бойових дій, це красномовна статистика. З особистого досвіду можу сказати, чи не кожний третій отримує контузію різного ступеня тяжкості. За міжнародною класифікацією хвороб 10-ї редакції, далі МКХ-10, йде під кодом F07.2. Контузія призводить до змін біохімії мозку через травматизацію голови. Недооцінювати навіть невеличкий струс мозку дуже безвідповідально. Кожна травма голови скорочує повноцінне життя людини та порушує нейронні зв'язки, що у довготривалій перспективі може привести, наприклад, до деменції у більш літньому віці. Так само, з мого досвіду, майже кожний 10-й ветеран-доброволець отримує посттравматичний стресовий розлад, код МКХ-10 F43.1. Про нього розповідав багато. Це комплексний розлад, який впливає на всю центральну нервову систему. Психологічний стан може і часто призводить до соціальної дезадаптації.
Залежно від ступеня тяжкості, може важко піддаватись лікуванню, терапії. Досить сказати, що для повноцінної реабілітації хронічного ПТСР у одного ветерана війни треба приблизно 1000 трудогодин психіатра, невролога та клінічного психолога разом, та фармакотерапія у ціновому діапазоні від $2500. Це за моєю особистою статистикою. Але це все квіточки. Далі йдуть умовні комбінації, наприклад, контузії та ПТСР. Найскладніша психоневрологічна хвороба ветеранів із поширених. Розлад особистості пов'язаний з органічним ушкодженням головного мозку. F07.0 за МКХ-10. Цей діагноз виникає внаслідок значних пошкоджень тканин мозку через їх фізичне пошкодження, хворобу або дисфункцію. Деякі мої колеги називають цей діагноз ранньою деменцією через схожість симптоматики та генезу походження, але це не зовсім правильно. Якщо намагатись пояснити цей діагноз за аналогією, уявіть, що у вас одразу виходить з ладу оперативна та поточна пам'ять на комп'ютері. Якісь частки пошкоджені, й до них немає доступу. Під час роботи все лагає і фрагментується. Деякі програми працюють нормально, а деякі ні. Притому вони можуть зненацька умовно міняти ці стани між собою. А тепер уявіть, що все це не на комп'ютері, а у людському мозку. Тяжкі органічні стани зрідка, але можуть призводити до раптової втрати пам'яті, нерозуміння поточного часу та географії місцезнаходження. Невпізнавання близьких та родичів, різкі зміни настрою, я підкреслюю, дуже деструктивна поведінкова реакція на алкоголь, кофеїн, енергетики, інші збуджуючі центральну нервову систему речовини. І це ми ще не говоримо про фізіологічні стани ампутації кінцівок, тяжких травм схожого походження. Отож, про фізіотерапію. Це взагалі не рідкість, це ціла низка проблем, коли є комбінація психоневрологічного захворювання та фізіологічного. Наприклад, тяжка контузія та втрата ноги. Ветерану доводиться боротися одразу на декількох фронтах реабілітації свого існування. Через це, у який вже раз вас закликаю не забувати та допомагати ветеранам не тільки на фронті, але й у шпиталях або установах психічної та соціальної реабілітації. А ветеранам рекомендую періодичний огляд хоча б у невролога після кожної ротації. На жаль, у нас в країні таких буде дуже багато. Вони вже є. І треба розуміти одну фундаментальну істину. Яким би ви не були вмотивованим, якою би прекрасною людиною не були, якщо ви не медик зі сфери психіатрії, неврології, клінічної психології, ви навряд чи зможете допомогти самостійно. Звертайтесь як волонтер до клінік, які мають програми реабілітації ветеранів, до соціальних установ ваших районів. Врешті голосуйте за ветеранів на наступних місцевих виборах. Саме вони будуть вибивати в держави кошти на реабілітацію та збільшення бюджету фармакології. І найголовніше – поважайте подвиг ветерана. Життя з ПТСР, контузіями – не цукор. Знаю це на власній шкурі. Добровольці вивозять інших з гарячих точок. Саме перебування у гарячій точці вже впливає на психіку людини, а люди, котрі переправляють інших, особливо тих, хто не в змозі евакуюватися своїми силами, виконують титанічну роботу. Так само і ті, хто, наприклад, доставляв на тимчасово окуповані території воду, ліки і їжу, часто ризикуючи життям. Так, не всі українці святі, знаходяться ті, хто бачить війну просто як ще один бізнес-проект. Це вже на їхній совісті. Це вже інші психологічні наслідки. Але ми саме про цивільних добровольців, які привозять гуманітарну допомогу до постраждалих регіонів країни або евакуюють звідти людей. І тут вам потрібно зрозуміти, між військовими, близькими до бойових дій та цивільними добровольцями у тій же сфері існує велика різниця – можливість захистити себе зброєю. Ви не уявляєте, як це впливає на свідомість людини у кризовій ситуації. Хоча, напевно, зараз уявляєте. Такі вже наші реалії. Людина без зброї в таких обставинах відчуває себе безпомічною.
Відчуття незахищеності – дуже деструктивна штука для нашої пластичності психіки. Ми всі маємо свою зону комфорту, деяку ілюзію захищеності у нашому цивільному житті. Зона комфорта, її примарна стабільність – основоположне явище, яке захищає нас від неврозів, психічних розладів, деструктивних думок тощо. Варто також зазначити, що людина навіть із потенційною генетичною психічною хворобою, яка живе у соціально орієнтованій заможній країні, як, наприклад, Норвегія, може ніколи про цю хворобу не дізнатися, бо в її житті може так і не з'явитися достатньо сильного стресового тригеру для активації хвороби. Якщо казати конкретно, то добровольці, які в'їжджають в сірі або прифронтові зони, відкидають зону комфорту заради фізичної допомоги іншим, піддаючи себе надзвичайно негативному стресу, який неможливо отримати у мирному житті. І чим частіше вони роблять такі, умовно кажучи, вилазки, тим більший шанс активації вродженого психічного захворювання. Найчастіше у моїй практиці це епілепсія. Вона має досить багато підвидів, загалом охоплює цілий розділ неврології J40 у МКХ-10. Одразу кажу, виявити епілепсію до її дебюту майже неможливо через недосконалість світової медицини. Тому це ризик, про який завжди потрібно пам'ятати у разі перебування діяльності у зонах бойових дій. І дуже вас прошу, не пхайте нічого людині до рота при епілептичному нападі. От на екрані інструкція, як треба робити. Якщо говорити про набуті, а не вроджені розлади та хвороби, то тут у нас слідує тривожний розлад. Це розділ F41 по МКХ-10. Схильність до різних видів тривожних розладів має близько третини всього людства, і одним із найсильніших активаторів для них є сильний негативний стрес. Тобто шанс отримати такий розлад при системних діях, пов'язаних із гуманітарною або евакуаційною діяльністю, досить високий відносно інших хвороб. Я не намагаюсь налякати вас у жодному разі, не відштовхую вас від такої діяльності. У світі майже немає людей, які прожили життя без отримання психічних травм, розладів чи хвороб. Це оксюморон. Моє прохання до добровольців – періодично проходити огляд у невролога, психотерапевта чи психіатра при системній діяльності у зонах бойових дій. Бо якщо вам стане погано, буде панічна атака прямо там, ви сильно ризикуєте своїм і своїх напарників життям. При проявах тривожності, іншої подібної симптоматики негайно звертайтесь до спеціаліста, поки ви все ще у мирній зоні. Добровольці розбирають завали і відбудовують. Ті, хто безпосередньо має справу з руйнуваннями, які принесли з собою рашисти, це ДСНС і волонтери. Наразі в Україні пошкоджено більше 110 тисяч житлових будинків. Через війну люди не мають можливості ліквідувати наслідки навіть невеликих пошкоджень. Завдяки тим, хто допомагає ремонтувати, лагодити, відновлювати невеликі або середні пошкодження, люди зможуть не евакуйовуватися, а залишатися у своїх домівках. Розбір завалів – необхідна і тяжка робота, і тяжка не тільки фізично. На жаль. У тимчасово окупованому Маріуполі росіяни, можна сказати, примушують місцевих мешканців, тих, хто залишився, розбирати завали, прибирати вулиці, буквально за їжу та обіцянки зарплатні. Зараз, правда, вони просто вирішили зносити вже і так розбомблені житлові будинки і вивозити все, що залишилося на смітник. Взагалі важко розділити такого типу роботу волонтерську на складну та легку. Це все дуже індивідуально і залежить від людини, яка волонтерить, від її психічного ресурсу, від того, що вона вже пережила у своєму житті. Зазначені навантаження можуть призвести до цілого спектру негативних наслідків. По-перше, людина може отримати будь-який психічний розлад, який ми вже згадали та ще згадаємо далі. В основній масі насправді це вже існуючі психоневрологічні хвороби, яким просто необхідний тригер для їхнього дебюту. Мої знайомі психіатри вже зазначають, що були випадки, коли приходили волонтери, які допомагають розбирати завали будинків, медичних закладів, торгівельних закладів, інших цивільних будівель, де вони бачили загиблих людей, яких завалило. Померлих від кровотечі, великої кількості травм, закупорки дихальних шляхів. Це і призводить до стресу та психоемоційного перенавантаження на додачу до фізичного виснаження через тяжку працю.
По-друге, умовно легко можна отримати астенію. Це стан, що виявляється підвищеною стомлюваністю і виснаженням з нестійким настроєм. Характеризується ослабленням самовладання, порушенням сну, неспроможністю до тривалого розумового і фізичного напруження. У хворих також може з'явитися підвищена збудливість, яка швидко змінюється знову на виснаження. Цей синдром або психофізичний стан офіційно входить до МКХ-10, але в розділ некласифіковані або нетипові прояви захворювань. Тобто він якби є, і його якби нема. Діагноз Шредінгера. Його диференційна проблематика в тому, що астенія досить розпливчатий діагноз, який часто є симптомом інших захворювань. Щодо його встановлення досі є дискусії. Але все ж таки астенія досить розповсюджена проблема та фундамент для розвитку інших, зокрема психоневрологічних розладів та хвороб. Наприклад, синдрому хронічної втоми J93.3, деяких підвидів депресії та тривожних розладів. Насамперед, такий стан не потребує різкого використання фармакології та або діагностики неврологом чи психіатром. Зазвичай потрібен огляд психотерапевта або клінічного психолога з можливим психотерапевтичним коригуванням. Добровольці займаються мікро- та макроменеджментом, логістикою. Що може бути краще, ніж сидіння за кермом новенького автомобіля? Сидіння за кермом нового автомобіля, який скоро потрапить до ЗСУ і буде вже там допомагати встановлювати справедливість. Усі ці люди, які перевозять через всі можливі черги на кордоні у будь-яку погоду, необхідні автівки, спорядження для армії, деколи, здається, роблять неймовірне. Якщо ви дивились мої попередні роботи, пов'язані з розбором діяльності біохімії організму людини, то знаєте, що таке так зване позитивне підкріплення. Це досить цікавий механізм нашого мозку, який нагороджує нас, якщо ми вчимось чомусь новому, або робимо ефективну роботу, яка приносить нам благо. А тепер перенесемося до локальних прикладів. Ви логіст-волонтер, який купує пікапи або інші потрібні для фронту автомобілі. Ви довго збираєте гроші від небайдужих, потім знаходите, де саме можна купити ці автомобілі чи спорядження, або навпаки, спочатку знаходите умовну точку продажу. Потім знаходите людей або самостійно їдете переганяти авто. На кордоні вас ще марнують декілька днів. Загалом тижні напруженої роботи та менеджменту. Коли ви передаєте авто військовим, це нереальний прилив гормонів задоволення від гарно виконаної тяжкої роботи. І тут вам кажуть, пікап згорів через 2 дні від ворожої артилерії. Треба ще. Це правда життя. Такі транспортні засоби на фронті горять як сірники. Те саме можна сказати про дрони, генератори, амуніцію і так далі. Тут нічого не поробиш. Але пояснити це вашій підсвідомості, що це нормально, непросто. Вашому мозку починає ввижати, що ви робили дурну роботу. Стільки зусиль заради кількох днів роботи інструменту на фронті. І у нього, мозку, є досить сильний механізм демотивації, який він і застосовує, якщо таких негативних новин, пов'язаних із вашою роботою, багато. Зараз ми приходимо до того, що може виникнути при системності таких навантажень. Депресивні епізоди. Код F32 у МКХ-10. Бувають різні ступені депресивних епізодів – легкі, середні, тяжкі. Все залежить від індивідуальної симптоматики. Зниження настрою, активності, нездатність отримувати насолоду від життя, зниження самооцінки, втрата інтересу до будь-чого, відсутність апетиту, психомоторна загальмованість, втрата маси тіла, зниження лібідо тощо. Це одна з причин, чому я вважаю демонізацію антидепресантів перебільшенням. Антидепресанти якраз компенсують біохімічні процеси та дають змогу людині не отримувати ефекту демотивації від негативного підкріплення. Почитайте, що таке зворотнє захоплення серотоніну та як це працює. Або перегляньте мої старі матеріали про це. Заздалегідь вибачаю, що багато з них російською мовою. Майже забув. Нещодавно також вийшло дослідження щодо нібито недостатньої ефективності антидепресантів при лікуванні депресії. Якби не війна, це напевно був би цілий розділ якогось матеріалу чи навіть окремий ролик. Загалом дослідження дуже дивне, не враховує всі типи депресій та ступені важкості, не враховуються дані МРТ та КТ у клінічних випадках, не враховуються екзогенні фактори прояву депресії. І це все на поверхні. Якщо покоперсатися, впевнений, психіатри та неврологи у коментарях доповнять фейл цього дослідження.
Навіщо ж це дослідження опублікували? Маю дві версії. Або хтось дуже хотів проривну роботу у своєму портфоліо та трохи обісрався, або це ланка у ланцюжку лобіювання зменшення використання антидепресантів серед населення західних країн. У них там їх можуть приймати як пігулки для настрою. Тобто щодня просто так. У нас антидепресанти передаються лише за наявності рецепту після огляду та виявлення лікарем-психіатром чи неврологом симптоматики депресії або пов'язаної хвороби. Так що видихайте, антидепресанти потрібні та важливі. Але повертаючись до теми, моя основна порада така ж, як і для волонтерів, що евакуюють населення та перевозять гуманітарну допомогу. Періодичні профільні огляди у невролога та психіатра. Саме вони виявляють таке та можуть у разі потреби скоригувати. Добровольці роблять добрі справи. Українці та всі, хто нас підтримує, роблять неймовірну кількість гарних потрібних справ, які впливають на ситуацію не тільки в тилу, а й на фронті. Наш волонтерський рух дійсно вражає. Вражають люди, які самостійно налагоджують логістичні зв'язки, шукають все необхідне і довозять його куди потрібно. Наші волонтери допомагають забезпечувати фронт наповну. Це, безперечно, заслуговує поваги. Але не можу не сказати, що сподіваюсь на те, що волонтерський рух після закінчення цієї війни у таких масштабах вже ніколи не буде потрібний, тому що в нас буде держава, яка забезпечуватиме наших воїнів усім необхідним. Волонтери, котрі ближче спілкуються із військовими, водночас і більш спокійні, бо приблизно розуміють, що відбувається, і більш обізнані про невдачі, без яких ще не проходила не одна війна, ще й така, як наша. Багато людей допомагає тимчасово переміщеним особам, деколи це дійсно може бути виснажливо і психологічно важко, як і будь-яка робота з людьми. Тим більше у таких стресових умовах, коли ти точно ще не знаєш. Можливо, допомога завтра потрібна буде тобі. І я чесно не можу перелічити всі можливі психологічні проблеми, розлади, які будуть домінувати у поствоєнному суспільстві України. І точно не можу дати поради на всі випадки життя. Тут ми можемо розглянути лише тенденції, які майорять після тривалого відрізку війни. Головне, пам'ятайте, ваше здоров'я є неоціненною цінністю, яка потребує догляду. І це не егоїзм та не цинізм перейматися через такі питання вголос. Бо один поранений чи захворілий воїн стає тим, ким опікується здоровий побратим. Якщо ви колись ходили на курси парамедиків, чули там перший урок. Це потурбуйся про своє здоров'я та безпеку, а вже потім піклуйся про іншого. І саме це прошу вас запам'ятати. Турбуйтесь про своє здоров'я, психічний стан та безпеку. Нам ще потім Україну відбудовувати після перемоги. До речі, за статистикою мене все ще дивляться багато росіян. І вони також, певно, хочуть дізнати, що в них там із психічними, психоневрологічними та психологічними проблемами. На що відповім? У вас є свої російськомовні експерти, які чітко пояснюють загальну проблематику. Сегодня в России рождается 13% детей глухих от рождения. И это от того, что происходит смешивание ДНК славян с ДНК евреями. Поэтому растет процент слепых от рождения, а также детей, которые рождаются без конечностей. Очень много детей даунов с ДЦП, детей с болезнями Паркинсона, Альцгеймера, детей шизофреников, психопатов. И все это последствия примесей еврейской крови. А нацисти, звичайно, українці. Ну-ну. Якщо без іронії та сарказму, вже казав, психіатрія та психологія – галузі медицини, які адекватно працюють тільки у демократичних цивілізованих суспільствах. У вас, Ерефії, можу прогнозувати тільки трендець у тій чи іншій мірі. Канал можна підтримати за посиланнями у описі. На вибір 3 варіанти на ваш смак – Patreon, BuyMeACoffee чи Donate.ua. Потім розрахуюся з вами класичними матеріалами про кризову та військову психологію з оглядами та розборами відеоігр, звичайно, українською. Нагадую, що всі патрони мають можливість задати питання у коментарях під відео на Патреоні та в особистих повідомленнях. Ці питання обов'язково побачу та відповім у межах своєї компетенції. А ці поважні пані та панове вже підтримали канал. Шана та дяка. Підтримуйте україномовний YouTube. Вірте в ЗСУ. Все буде Україна.